подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. У Держзраді Вилнено-Болонський райсуд заочно оголосив вирок екс-президенту Януковичу, скільки дали. Другий, легітимний у Венесуелі лідер опозиції проголосив себе главою держави замість Мадуро. Як реагує світ? Політінформація на десерт. Український сніданок у Давосі зібрав кандидатів у президенти. Про що говорили? Запізніла розплата. Колишнього прем'єра Шотландії судять за сексуальні домагання. Чому жертви чекали 6 років? 13 років ув'язнення та майже 100 тисяч на судові витрати. Віктору Януковичу оголосили вирок, над яким судді думали понад півтора місяця. Екс-президента визнали винним у державній зраді. І не лише у ній. Усі подробиці з Оболонського райсуду Києва в матеріалі Ксенії Барвіненко. У невеликій залі Оболонського райсуду ще до початку засідання не проштовхнутися. Десятки камер, вітчизняні та іноземні журналісти, майже 2 роки та понад 80 засідань добігають свого логічного кінця. Скоро тут оголосять вирок Віктору Януковичу. Близько 150 сторінок документу зачитували майже 8 годин. Кілька разів влаштовували перерви. І коли в залі вже не було надії почути вирок президенту-втікачу сьогодні, судді виголошують результативну частину. Януковича визнано винним в державній зраді та пособництві у веденні агресивної війни. Судив змову з представниками влади Російської Федерації, матеріали стосовно яких виділені в окреме провадження, які вирішили використати Януковича як пособника ведення агресивної війни, визначивши йому роль у спільному плані, що полягало у вчиненні ним протиправних дій від свого імені, як начебто легітимного президента України, щодо спроби легітимізації вторгнення підрозділів Збройних сил Російської Федерації на територію півострова Крим та виправдання окупації цієї території України. За обома статтями Януковичу присудили 13 років позбавлення волі. Втім, адвокати стверджують, суд майже не врахував їхні докази, тож подаватимуть апеляцію. Безумовно, що ми, сторона захисту, будемо звертатися за апеляційними скаргами в межах вироку, який озвучений не на користь нашого клієнта. І ми сподіваємось, що ми зможемо досягти істини у справі. Заочне засудження передбачає, що Януковича арештують для відбування покарання у тому випадку, якщо вдасться його затримати. Наразі вирок ще не є чинним. Він може бути оскаржений протягом 30 днів і набуде чинності лише якщо ніхто не подасть скаргу. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Сергій Єрьоменко. Подробиці, телеканал Інтер. Долю Януковича цілком може повторити ще один президент. Венесуелим проти Ніколаса Мадуро повстали сотні тисяч людей по всій країні. Протест очолив лідер опозиції, він же спікер парламенту, а тепер ще й виконувач обов'язків президента. Главою Венесуели він оголосив себе сам, але більшість держав визнала його легітимність. Натомість армія залишається вірною Мадуро, до яких наслідків може призвести криза влади, з'ясовував Дмитро Онопченко. Зіткнення з поліцією, барикади на вулицях, вибухи гранат зі сльозогінним газом. Ось як виглядає сьогодні центр Каракаса, столиці Венесуели. І ці кадри зараз у випусках новин по всьому світу, адже надто серйозними можуть бути наслідки, якщо громадянський конфлікт переросте у громадянську війну. Ось масовий мітинг в центрі Каракаса. Ця людина з національним прапором в руках – 35-річний опозиційний політик. Глава Національної асамблеї Хуан Гуейдо, який оголосив себе напередодні тимчасово виконуючим обов'язки президента. На цих кадрах з мобільних телефонів видно, як багато людей прийшли його привітати – сотні тисяч. Гуейдо обіцяє провести в країні чесні вибори, покласти край кризі, а головне – оголосити амністію для тих військових, хто допоможе скинути чинну владу. А це інший мітинг, проурядовий. Ось людина, яка контролює і армію, і основні державні інститути. Діючий президент Ніколас Мадуро називає те, що відбувається, державний переворот, зажадав присяги на вірність від своїх військових і оголосив про розрив дипломатичних відносин із США. Геть з Венесуели! Досить інтервенцій! Тут є люди, здатні захистити свою землю. Між ними вже не буде примирення. І зрозуміло, або демократичним шляхом переможе один, або інший силою придушить хвилю протестів і втримається при владі. Армія і поліція поки на боці Мадуро. Відбуваються арешти, на вулицях постійно чути звуки пострілів.
Поки Мадуро не втече, люди не покинуть вулиці. І ми будемо робити все, що можливо, аби його скинути. Венесуелі потрібен інший президент. Ми досить уже натерпілися. Ні для кого не є секретом, що у нас немає свободи слова. Тому ми і вдячні США за їхню підтримку. Підтримка – це безумовне визнання Гуейдо новим лідером країни. Дональд Трамп офіційно заявив, єдиною легітимною владою в Венесуелі є парламент. Мадуро назвав нелегітимним президентом. Аналогічну заяву зробила Канада, Гуейдо сьогодні вранці підтримав Лондон і десяток сусідніх з Венесуелою країн. У той же час про підтримку Мадуро заявляють в Москві, Пекіні, Мехіко і Анкарі, де президент Ердоган публічно назвав його своїм братом, а все, що відбувається, переворотом. І питання тепер у тому, як далі розвиватимуться події. Те, що обидва політики перейшли червону лінію, і жоден вже не поступиться, зрозуміло. Чи буде військова операція США для підтримки протестувальників? Дональд Трамп поки не визначився. Ви обговорюєте військовий варіант в Венесуелі? Ми нічого не обговорюємо, але всі опції розглядаються. Чи означає це, що і військову ви розглядаєте? Всі опції, як завжди, всі опції розглядаються. При цьому нестабільність у Венесуелі загрожує кризою всій Латинській Америці. З бідної країни, де інфляція 1000000%, вже втекли 3 мільйони людей. Але навіть потік сирійських біженців, що накрив недавно Європу, не порівняти із тим, що станеться, якщо в Венесуелі спалахне війна. І за межі країни у пошуку порятунку хлинуть десятки мільйонів. В країні, де найбільші запаси нафти в світі, економічний крах, а тепер вже й політична нестабільність, але військові дії можуть і благополучних сусідів потягнути на дно, адже закрити кордони вони не зможуть. Ось чому за репортажами з Каракаса так уважно стежать зараз у всьому світі. Дмитро Ванопченко, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні підтримали венесуельський народ у його прагненні відновити демократію та конституційний лад в Україні. Про це повідомив очільник МЗС Павло Клімкін у своєму твіттері. На його думку, якщо влада реагує на мирні демонстрації силовими методами, вона швидко втратить легітимність. Клімкін підтримав Національну асамблею та її лідера Хуана Гуайдо і висловив надію, що вони виведуть Венесуелу з політичної кризи. Події в Венесуелі прокоментував і Петро Порошенко. Під час промови на українському сніданку в Давосі президент застеріг від повторення шляху Венесуели. На його думку, причина кризи у цій державі – політичний популізм. І щоб уникнути схожої долі, Україна має будувати здорову економіку. Адже стиль правління Мадуро приносить результати, як у Мадуро. У нас існує дуже велика загроза популізму. Саме зараз. Тим, хто не розуміє, що це означає, скажу. Це заявляти, що на певні продукти для людей у нас буде фіксована ціна, нижче ринкової. Це те, що Чавес і Мадуро робили в Каракасі, у Венесуелі. І який рівень цього життя народу ми побачили по телебаченню саме в цю ніч, коли мільйони венесуельців вийшли, щоб сказати «ні» Мадуро, сказати «ні» популізму, сказати «ні» безвідповідальним політикам. Говорили на українському сніданку у Давосі про те, як зупинити війну в Україні та яким має бути майбутній український президент. Розмова західних та українських топ-політиків на полях Світового економічного форуму відбувається вже 15-й рік поспіль, організовує її благодійний фонд Віктора Пінчука. Які аргументи звучали цього року, слухала Олена Абрамович. Поговорити про мир та майбутнє Віктор Пінчук зібрав на сніданок не просто головних українських та західних політиків, а ще й представників різних політичних таборів. Два головні українські кандидати в президенти сьогодні з нами – Юлія Тимошенко і Анатолій Гриценко. І ми раді привітати президента України Петра Порошенка, який дуже скоро до нас приєднається. Не в кожній країні ми можемо побачити, щоб глава держави та головні суперники були готові опинитися в спільній залі. Це демократія в дії, і це чудово. Промови кандидатів плавно перетікали у презентації їхніх передвиборних програм. Юлія Тимошенко пообіцяла глибинні системні зміни та нову конституцію. Фрагментарні зміни, які намагалися останні 4,5 роки робити для системи України, вони не принесли результату. У нас були створені нові органи, в тому числі антикорупційні, але вони були поглинуті старою системою. І тому в Україні зібрані
інтелектуали, візіонери зараз і разом з нами, ми намагаємося відпрацювати модель, архітектуру нової України після президентських виборів. Анатолій Гриценко пояснив необхідність сильного лідера для держави, а Петро Порошенко, який прибув на сніданок після виступів його конкурентів, застеріг. Не всі проблеми вирішуються так просто, як би хотілося деяким кандидатам. Це ще одна популістська обіцянка. Мир незабаром. Достатньо постукати у двері Путіна, попросити миру та одразу його отримати. Але на порозі не мир, а агресор. Ми маємо бути готові до єдиної відповіді агресору. Ми сприймаємо мир лише на основі національних інтересів України, на основі міжнародного права, лише з поверненням суверенітету та територіальної цілісності України. Взяли участь в дискусії і західні політики. Міністр закордонних справ Канади Хрістя Фріланд та екс-держсекретар США Джон Керрі. Останній поділився своїм рецептом миру. Я завзято працював з президентом Путіним, коли ми намагалися втілити у життя Мінські угоди, і чув чимало відповідей та пояснень від нього. Я не кажу, що вам треба це безумовно прийняти, але я зрозумів, є шлях, який, звісно, вимагає від Росії певних рішень і адекватної поведінки. І цей шлях передбачає, що Україна залишається повністю незалежною, водночас її влада може орієнтуватися одночасно і на схід, і на захід. І поки одні політики піднімали тему досягнення миру в Україні в рамках сніданку з Пінчуком, інші шукали підтримки в цьому питанні на паралельних майданчиках форуму. Вернуть мир мы можем исключительно дипломатическим путем. И участвуя сегодня в панельных дискуссиях, в платформе женщин, политических лидеров мира, я призывала своих коллег со всего мира сделать все, объединить усилия, проявить все наше влияние, чтобы содействовать возвращению мира в Украину путем переговоров, путем дипломатии, путем защиты сегодня людей, пострадавших от войны. Завершення війни чекають і інвестори, які цікавляться Україною. Чи безпечно вкладати кошти у бізнес на території нашої країни, чи не головне питання, яке звучить від тих, хто відвідує українські дні у Давосі? Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про ескалацію напруженості в Азовському морі, в якій закликала Москву негайно звільнити наших моряків. Не обійшлося в цей день без скандалу в кулуарах. Більше знає Ірина Іванова, вона у Страсбурзі. Текст резолюції про напруження в Азові готували швидко. Розгляд питання погодили лише в понеділок. Формулювання шліфували до останніх хвилин перед самими дебатами. Правку від української делегації про визнання українських моряків військовополоненими довелося дещо змінити. Під час обговорення правки на політичному комітеті сторони зійшлися на компромісному варіанті. Резолюція вимагає ставитися до затриманих Росією українських моряків згідно з міжнародним правом, зокрема Женевськими конвенціями. Женевська конвенція – це тільки про військовополонених. Таким чином, юридично, це повністю покладає права і обов'язок Росії відноситись до військових моряків саме, як до військовополонених. Більшість європейських депутатів не лише підтримали у своїх виступах резолюцію, а й нагадали всій Раді Європи про злочини Росії. Певний час тому саме Росія запропонувала гасло «Європа – наш дім», і ми дуже цьому зраділи. А тепер уявіть, у цьому спільному європейському домі один із мешканців вбиває іншого, тероризує решту. І як ми це називаємо? Невеличке напруження? Леді та джентльмени, це не маленьке напруження і не його загострення. Це геополітична клептоманія. Документ вимагає від Росії негайно звільнити затриманих українських моряків, надати їм належну медичну, правову чи консульську допомогу, забезпечити вільне судноплавство в регіоні, утриматися від агресії в суперечливих питаннях. Резолюцію підтримали більшістю голосів. 103 депутати за, 16 утримались, троє проти. Єдина можливість зупинити Росію, захистити Європу, відновити мир в Європі – це бути сильними, бути з Україною, підтримувати Україну, тому що сьогодні ми боремося за нашу і за вашу, за кожного з вас. Свободу. Дуже важливо, що в резолюції закріплена вимога негайного допуску Міжнародного комітету Червоного Хреста, комітету з запобігань тортур до моряків, тому що ми й досі не маємо повної інформації про тих наших поранених, яких досі утримують в матроській тишині.
Робочий день в ПАРЄ не обійшовся без скандалу. Його влаштувала знімальна група російського телеканалу. Журналістка про кремлівського ТВ грубо втручалася в роботу інших кореспондентів. Переривала записи інтерв'ю, ставила провокативні запитання українським політикам. Якоїсь миті депутата Ірини Геращенко довелося фізично захищати від нападів пропагандистки. Хай там як, а Рада Європи більшістю голосів схвалила документ, що створює додаткові підстави для організації спостережної місії за судноплавством у Керченській протоці. Окрім того, дозволить Україні більш чітко відстоювати свою позицію в міжнародних судах. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал Інтер. На Донбасі сьогодні 3 обстріли. Бойовики вдарили з мінометів 120-го калібру поблизу селища Кримське. У районі Водяного та Гнутового відкривали вогонь із гранатометів та кулеметів. Нашим бійцям доводилося відповідати. Ніхто з армійців не постраждав. Ситуація залишається під контролем українських військових, зазначають у Міноборони. Глухий кут для українських тепломереж. Держава вчасно не сплачує комунальним підприємствам гроші за субсидіантів. Тепломережі не розраховуються, за спожитий газ отримують великі штрафи та не можуть розвиватися. Як вийти з замкненого кола і чи можна зменшити тарифи на газ? Про це в наступному матеріалі. Цій котельні у Башкирівці, що на Харківщині, вже більше 40 років. Звідси подають тепло на цілий мікрорайон. Колись тут використовували вугілля, нині газ. Стара система постійно потребує ремонту й оновлення, та коштів на це немає. Тепломережі вчасно не отримують гроші від людей, бо половина абонентів – субсидіанти, і держава не розраховується за них вчасно. Комунальники накопичують борги перед «Нафтогазом», а той накладає великі штрафи за прострочку платежів. Нам задержують ці виплати нам на счет на 2 і більше місяців. Нас тому облажують страшними санкціями. Ну от зараз один іск в суді на 1 200 000 і один іск на 900 тисяч. Вот два иска уже лежат. Это пока два. А эти деньги, чтобы нам модернизацию надо делать, ремонт надо делать. У нас оборудование какое сейчас стоит. Подібна ситуація по всій країні, каже нардеп Юрій Бойко. Сьогодні він приїхав у Башкирівку, щоб зустрітися з тепловиками. Усі біди, каже нардеп, через нерозумну політику уряду щодо ціноутворення на газ. Підняли тарифи на комунальні услуги, в першу чергу стоїмость газу для людей. Потім посадили всю країну на субсидії. Потому что люди не в состоянии платить 8,5 тысяч гривен за газ. Субсидий не стало хватать в бюджете. Начали обрезать субсидии, не давать их людям. И возникли долги у людей. 47 миллиардов гривен сегодня долги людей за коммунальные услуги. Больше половины это задолженность как раз за газ. Юрій Бойко обурений тим, як працює «Нафтогаз» і тією бездарною економічною політикою, яку веде уряд. Це відкидає людей в позаминуле століття. Сьогодні всі місцеві бюджети, всі тепловики повинні «Нафтогазу України». Ну, це взагалі чисте безобразие. Так не можна працювати, так не можна вести справи в країні, якщо ти хочеш забезпечити людей теплом. А далі починається цепна реакція. Люди вимушені відключати газ. Возвращаться позапрошлый век. Я сам видел, как люди отключают газ в квартирах, в домах, идут, рубают дрова в посадках и переходят на отопление дровами. То есть их вернули даже не в прошлый, а позапрошлый век вот такой бездумной, бездарной экономической политикой. Что же стосується цены на газ, Юрий Бойко вважає, ее можно снизить майже вдвічі. Сегодня, вот если взять 15 миллиардов кубов газа собственной добычи, себестоимостью 2,5 тысячи гривен, и 15 миллиардов, которые закупает страна со стоимостью в $300, максимальная цена единая для всех категорий потребителей сегодня это 4900 гривен. И вот исходя из нее надо давать субсидии людям, исходя из нее насчитывать тарифы на тепло и давать субсидии на тепло. И это цена для промышленности. Свої пропозиції народний депутат оформив як законопроект, який вже зареєстрований у Верховній Раді. На його переконання, від зниження вартості газу виграють і люди, і промисловість, продукція якої стане більш конкурентоздатною. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер. Залишки асфальту та величезні ями. Так сьогодні виглядає дорога Ворог та Верховина. А їздять в неї щодня не тільки місцеві жителі, а й тисячі туристів. Люди вже навіть прикривали дорогу, вимагаючи ремонту, та поки що усе безрезультатно. Чому, розбиралася Жанна Дучак. Справжнє дорожнє пекло починається від переїзду в центрі курортного селища Ворохта. Водіям доводиться маневрувати на небезпечній ділянці дороги, щоб об'їхати велетенські ями.
Далі гірше. Понад 30 кілометрів суцільного бездоріжжя. Машини ламаються просто на ходу. Ну, раз у тиждень їду, то такі кабачі, що невозможно проїхати. Хоч літом, хоч у зиму. Рейсори так ломно ламаються. Водії радіють, що цьогоріч зима щедра на опади. Завдяки снігу дорога здається не такою аварійною, тому жахом чекають на весну. Якщо сніг спаде, то там проїхати люди їдуть в об'їзд, аж на Коломию. А скільки великі колобаніці? Вони такі можуть бути великі, що, ну, я не знаю, розмірами, там 50 на 50 такі, але вони он на водну, що проїхати там, в одну попадає, одну обминаєш, а в 10 попадаєш. Краще взагалі об'їхати цю дорогу, каже Василь Словак, через Коломию. Маршрут довший, однак долають його швидше. Але є ті, хто змушений їздити тут по кілька разів на день. Це рейсові та екскурсійні автобуси. По таких дорогах ми привикли. Це зараз ця хороша дорога. Як розмерзнеться у нас оця дорога, от тоді приїжджайте, побачите, яка вона є настояща. То не описуємо. Ця ділянка траси державного значення на балансі обласної служби автомобільних доріг. Голова Верховинської райради Іван Шкіндюк каже, з вимогою провести капітальний ремонт вони звертаються до дорожників щороку. У 2016-му навіть виділили кошти з держбюджету – 35 мільйонів гривень, але нічого так і не робили. На той час, коли фірма виграла тендер, то були одні ціни, а потім зросло паливо, зросло так само мінімальна заробітна плата, і вже фірмі не було невигідно робити кредитні кошти, не повернулися, і вони не були освоєні. Зараз ми то звертаємося, нам знову обіцяють там 100 мільйонів виділити на цей відрізок дороги. На питання, коли відремонтують дорогу, у службі автодоріг нашій знімальній групі не відповіли. Відмовляти в особистих коментарях стали після кількох критичних матеріалів, зокрема останнього, про те, як в грудні асфальт клали просто в сніг. До того ж, днями в організації спалахнув скандал. Одному із заступників служби оголосили підозру за фактом розкрадання бюджетних коштів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. В Україні можуть офіційно оголосити епідемію кору. У МОЗі планують скликати для цього спеціальну комісію. Від початку цього року лише на Львівщині захворіло понад 1500 людей. В інших регіонах ситуація не набагато краща. Що можна зробити, розбиралися мої колеги. Неоголошена епідемія. В Україні лютує кір. 8,5 тисяч нових хворих та 5 летальних випадків від початку року. І це лише офіційна статистика. У Львівській області захворіли понад 1500 людей. У Львові 5 немовлят підхопили кір від матерів одразу після пологів. При скеруванні в дітей відмічалася висока гарячка, бо висипає якраз на фоні підйому температури. Відразу вже прослуховувалися крепітуючі хрипи в легенях, які є притаманні, власне, тільки пневмонії. Київ – Олександрівська лікарня. Карети швидкої привозять хворих на кір. Щодня госпіталізують 30 і більше пацієнтів. Такий рівень захворюваності багато поколінь інфекціоністів, педіатрів та епідеміологів не пам'ятають. Это самая настоящая эпидемия. Если в 2016 году у нас было там до 200 заболевших, надо понимать, что официальная статистика – это верхушка айсберга. Мы просто относимся к тем странам, где бушуют такие эпидемии, которых в цивилизованных странах давным-давно уже нет. Кір – дуже підступна хвороба, швидко поширюється. Встановити правильний діагноз не так просто. Тому потрібні негайні адекватні заходи, кажуть лікарі та громадські активісти. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я тільки думають, чи оголошувати про епідемію. Міністерство охорони здоров'я не оголосив епідемію кору. Зараз є спалах кору. Ми зараз дивимося, які є показники. Єдине, що ми можемо попередити цю хворобу, є вакцинуватися. В Україні є досить вакцин, вони якісні вакцини, вони є в наявності для дітей. У МОЗ не згадують про те, що в регіонах, де лютує кір, повинні працювати лікарі-епідеміологи. В Україні, як відомо, їх скоротили в ході медреформи. Натомість чиновники пропонують провести спецоперацію – масову вакцинацію 29 тисяч дітей у Львівській області вже у лютому. Саме розпал іншої епідемії – грипу. Тим часом у Луцьку з початку року з кором злягли майже 7 десятків дітей і вчителів. Дітям, які не пройшли вакцинацію, заборонили відвідувати навчання. Прийшла записка зі школи, що потрібно зробити дитині щеплення. Ну, треба, але в принципі ми не дуже так
за те щеплення. Коли ж люди були б щеплені? У Луцьку понад 26 тисяч школярів і майже 3 тисячі нині не мають двох доз вакцини КПК. Але чому це вирішили робити в розпал епідемії, коли дітей косить грип та атакує кір? Чому не було щеплення влітку? Це зацікавило досвідчених інфекціоністів. Якщо це відбувається таким хаотичним способом, то можна натрапити на продукти досить сумнівної якості. Це перше. І друге, сам процес, він втрачає свою плановість і прогнозованість. Сейчас в очагах никакой противоэпидемической работы не проводится. Нужно изолировать всех контактных на срок максимального инкубационного периода, то есть на 21 день, установить за ними динамическое наблюдение, выяснить, кто вакцинирован, кто не вакцинирован, кто недовакцинирован, не получил вторую дозу. Ранее проводились скрининговые исследования напряженности иммунитета. Лікарі наполягають, щоб зупинити поширення хвороби, потрібен 4-тижневий карантин в дитячих колективах по всій Україні. І не тільки дитячих, якщо мова йде про такий регіон, як Львівська область. Даніїл Снісар, Наталія Шумакова, Христина Гашенко і Сніжана Сидорук. Подробиці. Телеканал «Інтер». Ціна життя – 15 гривень. В Житомирській області молода дівчина насмерть замерзла в лісі, бо їй не вистачило грошей на проїзд. Подробиці трагедії шокували всю країну. Що сталося насправді, розкажуть наші кореспонденти. Дорога довжиною в 30 кілометрів вартувала цій дівчині життя. Страшна історія, яка трапилась в Житомирській області, приголомшила всю країну. 8 січня 20-річна студентка Ірина Дворецька вирішила відвідати матір в лікарні. Поїхала за звичним маршрутом із села Рудня-Хочинська, в якому вона жила, до районного центру міста Олевськ. Щоправда, їхати вирішила трохи пізніше третьої ночі. Їй треба було доїхати з села до міста. Ми їздимо взагалі на навчання деколи. Вона була студенткою. Чому вона вночі поїхала? Вночі, тому що більш немає автобусів. Вранці це потрібно було в місті. Це був перший автобус. Та цей автобус був не лише першим, а й єдиним у найближчі кілька годин. До того ж, невідомо з якої причини у дівчини не було з собою готівки. І вона запропонувала водієві зняти гроші з банківської карти уже в самому Олевську. У якості застави навіть запропонувала залишити свій телефон. Реакція ж водія приголомшила. Він просто викинув дівчину посеред траси. А от що трапилось з Іриною далі, можна тільки здогадуватись. Адже знайшли її за 2 доби у лісі мертвою. 2 доби шукали, знайшов батько. Багато людей шукали. Самі знайшли. Звісно, вбита горем родина звинувачує у смерті дівчини лише водія. Але експерти пропонують подивитись на трагедію з іншого боку. Мовляв, окрім водія, винна і компанія-перевізник. Кажуть, аби заробити більше, підприємство просто окупувало ринок. І перш за все від цього страждають люди. Я пропоную, щоб в сам Олевськ заїжджали ті транзитні автобуси, які проїжджають мимо по Варшавській трасі. Їх не допускають. Допускається тільки одна фірма. Фірма ТОВ «Рим Богдан». Остальних, люди, навіть якщо людина, удобніше добиратися транзитним транспортом зараз людям. Але їх висаджують за 9 кілометрів від міста Олевськ. Тобто, аби дістатись до будь-якого великого міста, людина вимушена проїхати піврайону об'їзними шляхами. А іноді й вирушити посеред ночі, як сталося цього разу. Варто зазначити, що жителі району давно скаржаться на погане транспортне сполучення на Житомирщині. Громада хоче, щоб було більше транспорту. Є села, такі, в які взагалі не заїжджає транспорт. До речі, в компанії-перевізнику теж прокоментували ситуацію. Там стверджують, що дівчину з маршрутки ніхто не виганяв. Нібито вийшла вона сама, а коли водій обернувся, її вже не було. Поліція ж поки мовчить і жодних слідчих дій не проводить. Подробиці розповідають місцеві депутати. Дійсно, була розмова з водієм у доньки, і я так підозрюю, що перевізник не договорює того, що сталося насправді. Виявляється, у неї було 10 гривень, їй не вистачало 15. Вона купила пляшечку води, потім жувальну гумку. І хто ж знав, що все так обернеться, що водій саме через те, що не вистачає 15 гривень, попросять її вийти. Це слова мами. Проте невідомо досі, чи були в автобусі інші пасажири і якою була їхня реакція. Але, напевно, трагедії можна було уникнути. Страшно це усвідомлювати, але життя дівчині могли врятувати усього 15 гривень.
Юлія Жешко і Вадим Ревун. Подробиці телеканал «Інтер». Чергове засідання суду у справі екс-нардепа Миколи Мартиненка, якого САП звинувачує у розкраданні більш ніж 17 мільйонів доларів під час закупівлі ядерного палива. Сьогодні захисники екс-нардепа надали докази, що Мартиненко не володіє панамським офшором, через який нібито виводилися державні гроші. Також вони закидають слідчим навмисне затягування розгляду справи. Зі свого боку, обвинувачення це заперечує. Засідання, якщо ви уважно стежили, от зупинилось за крок до одного з документів. Я сподіваюся, на наступному засіданні суд принесе тома, і там написано, хто є бенефіціарним власником Бредкреста. Сьогодні ми маємо справжню сенсацію. Ми встановили в судовому засіданні власника Бредкреста, і ним виявився не Мартиненко, а Джон Фостер. І це було відомо слідству з самого початку, як вони отримали документи від Панами. Розуміючи, що вся кримінальна справа розвалюється внаслідок такого вагомого доказу, що всі ці форми А не витримують ніякої критики, розуміючи про те, що ця справа фейкова, що це фальсифікат, і він викривається документом із Панами, вони не перекладають на іноземній мові документи, які виправдовують Мартиненка. Масштабна спецоперація у Закарпатті. Проводять її військова прокуратура та прикордонники у Рахівському районі. Задіяли спецтехніку, збройні силовики перевіряють транспорт. Подробиць наразі не розголошують, кажуть лише, що ці заходи спрямовані на боротьбу з контрабандою тютюну. За словами місцевих жителів, військові прибули 3 дні тому і зараз ідуть обшуки у щонайменше 10 помешканнях у Рахові та селі Ділове. На Київщині діти отруїлися невідомою речовиною під час поїздки шкільним автобусом. Інцидент стався у Баришківському районі. У лікарні зараз 14 учнів, 3 з них у реанімації. Загалом у салоні перебувало 16 дітей від 10 до 17 років. Правоохоронці забрали автобус на штрафмайданчик для проведення експертизи та почали розслідування. Газова атака у школі на Буковині. До лікарні потрапили 17 учнів. Балончик з невідомою речовиною начебто розпилив один із хлопців. Як усе було і в якому стані зараз діти, з'ясовувала Ольга Паламарюк. Газовий балончик учень Дихтинецької школи, що в Путильському районі, знайшов у роздягальні. Дев'ятикласник так хотів похизуватися знахідкою, що розпилив його прямісінько на учнів. Дітям одразу ж стало зле. На їхню власну думку вони подумали, що це, напевно, якийсь дезодорант, і зрозуміло, що він на той балончик нажав. І воно розповсюдилося в тому приміщенні, де, на жаль, немає ні вікон, ні дверей. Переляканих дітей помітили вчителі. Уроки в школі одразу ж скасували, учнів вивели на вулицю, приміщення провітрили. 17 школярів госпіталізували до районної лікарні. В усіх пошкодження слизової оболонки та запаморочення. Були виставлені діагноз. Отруєння речовиною слізоточивої та дратівливої дії легкого ступеня. При поступленні стан був, так скажемо, помірно порушений. Діти скаржилися на запаморочення. У лікарні діти провели ніч. Зараз їм вже краще. Усіх виписали. Навчальний процес вирішили не зупиняти. Дітей було госпіталізовано скорше не за станом, а задля медичного спостереження, що, власне, було зроблено. Сьогодні всіх дітей виписано. Стан здоров'я дітей задовільний. Звідки в школі з'явився газовий балончик? Зараз це встановлюють поліція та обласний департамент освіти. Це якийсь певний випадок, який треба вивчити і зрозуміти. Чия то річ, тобто тут вже працюють і службове розслідування паралельно з поліцією. Я думаю, що ми згодом будемо розуміти. Тим часом на батьків допитливого дев'ятикласника складено адмінпротокол за невиконання обов'язків щодо виховання. Їм загрожує штраф. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Зарплату працівників соцсфери треба підвищити. В цьому впевнений Сергій Каплін. Сьогодні він вкотре провів нараду зі співробітниками одного з київських центрів соціальних служб. Нардеп детально розповів план дії з підвищення престижу професії соцпрацівника в Україні, який розробила його команда. Зараз головне, аби Кабмін скасував рішення про роботу соцінспекторів, адже такі перевірки принижують як працівників, так і тих, хто має отримати субсидію.
у комітету і у соціальних працівників є дуже серйозні зауваження до спроб уряду створити поліцейську систему соціального контролю і ходити по хаткам і перевіряти, як же живуть наші співвітчизники. На це цілий пакет дуже серйозних соціальних змін, а він побудований на основі моєї книги «Соціальний курс», низка законів, які зможуть дати і другий рівень пенсійного забезпечення, і провести серйозний детальний аудит роботи пенсійних органів. Не допустити тіньових схем, використання адмінресурсу та фальсифікації під час передвиборчої кампанії та самих виборів, закликала голова Харківської обладміністрації Юлія Світлична. Сьогодні вона зустрілася з силовиками, представниками поліції, прокуратури та СБУ, попросила їх об'єднати зусилля, адже 2019-го на Україну чекають дві виборчі кампанії – президентська та парламентська. Очільниця Харківщини повідомила, що правоохоронці вже зафіксували кілька правопорушень, пов'язаних з веденням виборчої кампанії. Ми не дозволимо провести тут жодних темних схем адміністративного ресурсу або створення інших механізмів для фальсифікації виборів. Моя однозначна позиція – в області повинні бути рівні умови для усіх кандидатів у президенти. І будь-які провокації або незаконні дії по відношенню до будь-якого кандидата, незалежно від того, він при владі або проти влади, повинні жорстко присікати. Сподіваюся, що злагоджена робота всіх силових і правоохоронних відомств надасть нам можливість чітко і якісно і в строк реагувати на усі прояви порушення законодавства. Союз хіміків України спільно з Федерацією роботодавців презентували власний проект розвитку хімічної промисловості. За словами підприємців, зараз галузь переживає скрутні часи, що викликало кризу і які шляхи її вирішення, всі подробиці в матеріалі. Постійні затримки виробництва. ОПЗ з августа місяця, так? З апреля місяця простає Дніпроазот. І майже 6 тисяч втрачених робочих місць. Це на працюючих, не вважаючи встановленого Одеського припортового заводу. І ситуація по Дніпроазоту приближається до того, що вони теж можуть, якщо ситуацію не справити, теж можуть розставатися з персоналом. Україна була потужним, дуже потужним експортером добрив і хімічної промисловості в цілому. У нас було дві хімічні групи. Це 28-ма група, це неорганічна хімія, коди УКТЗ, і група 31-ша, це добрива, які витягували на позитивне торгове сальдо всю хімію. Підприємці, роботодавці та хіміки обговорювали кризу вітчизняної хімічної промисловості та шляхи виходу з неї. Учасники конференції презентували власну стратегію розвитку галузі, яку передали на розгляд у Кабінет міністрів. Підхід комплексний. Ми зробили вибірку по найбільш пріоритетним хімічним виробництвам, діюче виробництво, нефункціонуючі, відсутні виробництва, які реально на сьогоднішній день необхідно вписувати, вплести в стратегію. Серед пріоритетів – ефективне імпортозаміщення, модернізація та створення нових робочих місць. На кінець 2030 року в нашій стратегії по розвитку хімічної галузі стоїть конкретно 120 тисяч людей буде працювати в цій галузі. Проте наразі галузь перебуває в занепаді, а імпорт зростає. Тільки з 2015 по 2017 роки в Україну імпортували майже 2 мільйони тонн азотних добрив. Доля іноземного товару на ринку країни становить майже 80%. Найбільше товару завозили з Росії. Однак після рішення Мінекономрозвитку кількість міндобрив з Російської Федерації зменшилась. Были приняты, вы это знаете, антидемпинговые пошлины по ряду. Ну, в основном это было против российского продукта. Импорт из Российской Федерации сократился практически в 5 раз. Так. Однако за это время вырос импорт из Польши в 3,5 раза, из Беларуси в 1,3 раза. З Литви 2,5 рази. Однак, незважаючи на антидемпінгові мита, імпорт з Росії все ж продовжують, нерідко з порушенням законодавства. Росія показує більше експорту, ніж Україна показує імпорт із Росії. 175 тисяч тонн куди-то потерялось. Це всього лише за 9 місяців. Ну так, по самим скромним підсчетам, це порядка 380 мільйонів гривень неоплаченої пошлини. Для поліпшення контролю за імпортом добрив Союз хіміків України запропонував встановити спеціальні квоти. Було прийнято
рішення і ініціатива заявити о спеціальному розслідуванні по встановленню квот, щоб, ну, хоч таким образом навести какой-то порядок с импортом, чтобы понимать, что откуда едет. Происходит некий недобросовестная торговля с целью ухода от оплати пошлин. Окрім проблеми імпорту, обговорили на засіданні найболючіше питання для галузі – ціну на газ. За словами підприємців, вона занадто висока, і при такій вартості сировини розвивати вітчизняний хімічний сектор практично неможливо. Він не витримує конкуренцію. Ми брали підприємство машинобудівного комплексу сьогодні Туреччини на задвіжки 263 долари газ. В сумах у пана Дашутіна 400. Буде його компресор конкурентоздатний? Ніколи не буде конкурентоздатний, розумієте? В Союзі хіміків додають, захист вітчизняного ринку квотами – це тимчасова міра, доки реалізовуватимуть стратегію. Вона дозволить повернути позиції галузі та знизити вартість добрив. Свої позиції з розвитку сфери передали у Кабмін. Тепер наступний крок за урядом. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». Рубікон перейдено, дороги назад немає і ревізія реформи децентралізації неможлива. Про це заявив віце-прем'єр Геннадій Зубко. За його словами, понад 60% населення України проживає нині в об'єднаних територіальних громадах, яких уже 900. А у перспективі має бути більше тисячі. Бюджети міст щороку зростають лише за рахунок розміщення коштів на депозитах. Органи місцевого самоврядування торік заробили 2,5 мільярди гривень. Бюджети, які ми бачимо, які зростають, 234 мільярди, абсолютний рекорд ми встановили у 2018 році. Ми не зупиняємося, 2019 рік для нас є дуже важливим, особливо в новому етапі реформи децентралізація. Ми поставили собі завдання закінчити у 2020 році практично на горизонті місцевих виборів в жовтні з об'єднання всіх громад, переход до нового територіального і адміністративного устрою і практично завершення саме формування базового рівня громад і переходу. Документи в обмін на інвестиції. Єврокомісія планує розробити єдиний алгоритм перевірки іноземців, які хочуть стати громадянами країн ЄС чи отримати дозвіл на постійне проживання. Для чого та як працюватиме схема, дізнавалася Тетяна Лагунова. Золоті паспорти. Європейська комісія пропонує посилити і уніфікувати перевірку людей, які претендують на громадянство країн Євросоюзу, щоб ускладнити приховану торгівлю документами. Це коли громадянство тієї чи іншої держави ЄС або дозвіл на проживання у ній видають в обмін на щедрі інвестиції. Мальта, Кіпр і Болгарія. Стати громадянами цих країн можна без знання мови або чітко встановленого законом стажу проживання. Достатньо витягти гаманця і вкласти гроші в економіку країни. За 2 мільйони євро інвестицій в тебе паспорт Кіпру. За 1 мільйон – Мальти. Дешевше стати громадянином Болгарії. Там достатньо інвестувати 500 тисяч євро. Виходить, що ми відкриваємо золоті ворота до Євросоюзу для привілейованих осіб, які мають гроші, щоб заплатити за громадянство чи дозвіл на проживання. І це нас дуже турбує. У нас дуже мало інформації про те, які перевірки на безпеку проходять люди, що отримують дозвіл на проживання у тій чи іншій країні ЄС. Більш того, через непрозорість схем ми навіть не знаємо, скільки дозволів на проживання видала та чи інша країна. У Брюсселі побоюються, що європейські документи можуть потрапити у руки не зовсім чесних іноземців, які використають їх для відмивання грошей або ухилення від сплати податків. Болгарія, до речі, вже заявила про намір відмовитися від практики паспорт в обмін на інвестиції. Мовляв, надія у такий спосіб зробити країну привабливою для інвесторів себе не виправдала. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Скандальний арешт у Великій Британії. Колишнього прем'єра Шотландії звинувачують у сексуальних домаганнях. Інцидент стався 6 років тому. Подробиці цієї справи у нашого британського кореспондента Світлани Чернецької.
Алекса Салмунда заарештували напередодні ввечері. І вже по обіді він з'явився на першому слуханні у шерифському суді в Единбурзі. Це справа 2013 року. Одразу двоє колишніх підлеглих Салмунда заявляють про сексуальні домагання з його боку. Тоді він був першим міністром Шотландії, фактично очільником регіону, а підлеглі працювали в офіційній резиденції Салмунда в Единбурзі. Про самих жертв нічого не відомо, лише те, що це жінки. Не повідомляють і жодних подробиць інцидентів. Про початок розслідування щодо Салмунда поліція заявила ще минулого серпня, і екс-міністр одразу ж полишив лави Національної партії Шотландії. Але сьогодні вкотре повторив, він не чинив нічого протизаконного. Я ні в чому не винен і відкидаю всі обвинувачення, які були висунуті проти мене. Я ніколи не мав відношення до злочинності. Також я щиро вірю в судову систему Шотландії. 64-річний Салмунд – один із найвизначніших політиків Шотландії. 20 років він очолював Національну партію, найбільшу у шотландському парламенті. І саме з його ініціативи у 2014 році пройшов референдум щодо виходу регіону зі складу Великої Британії. І хоча за його результатами Шотландія залишилася частиною країни, Салмунд заслужив повагу за те, що зміг організувати таке довгоочікуване голосування. В останні роки екс-міністр відійшов від великої політики, але продовжував бути членом Шотландської національної партії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.